Жінок удвічі більше, ніж чоловіків серед пенсіонерів Чернігівщини. Про це повідомили в Головному управлінні статистики області. На початок 2019 року проживало 195 тисяч осіб у віці 65 років і старше, або кожен п'ятий житель області. В Україні таких 7 мільйонів, або 17%. У сільській місцевості кожному четвертому виповнилося 65 років і більше, а в міських поселеннях – кожному шостому. Найчисельнішою є вікова група 65-69 років – 32%.